Радий представити нашого ранкового гостя, начальника заводського відділу Державної виконавчої служби міста Миколаїв, головного територіального управління юстиції в Миколаївській області Сергія Романчука. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Дякую, що ви з нами. Отже, говоримо сьогодні про такий проект, як онлайн-будинок юстиції. Запустили його нещодавно, так би мовити, але точніше, вже 23 лютого, ще наскільки я пам'ятаю, але нормально функціонал він війшов. Ось вже зараз. Який функціонал є і якими послугами, скажімо так, за допомогою цього онлайн-будинку юстиції можуть скористатися миколаївці та й українці? Так, дійсно, онлайн-будинок юстиції, він спочатку працював в режимі пілотного проєкту, зокрема в місті Київ, потім, коли зрозуміли, що така потреба існує на всеукраїнському рівні. Штука хороша, працює нормально, рівні, да? Так, так. Запустили його на всеукраїнському рівні, і з лютого цього року він почав працювати в загальному доступі для всіх громадян. Ну, безумовно, оскільки державні органи також у нас стараються йти в ногу з часом з новими технологіями і, так скажемо, переводити все в онлайн-режим для того, щоб уникалась витрата. Ну, спілкування з громадянами, так скажемо, в віддаленому доступі, в онлайн-режимі, для того, щоб не тільки, як то кажуть, швидше, але й економити час. Зручніше було, не було різних там зловживань зі сторони можливих якихось тяганин і так далі. Цей сервіс постійно доповнюється новим функціоналом в межах тих повноважень, які здійснює Міністерство юстиції України. На даний до речі, час... правильно, телеглядачі також можуть побачити, як виглядає взагалі цей сайт, щоб ви зорієнтувалися, якщо в інтернеті будете його шукати, вводити в пошуку онлайн-будинок юстиції, як він має виглядати. Отже, стосовно так цих послуг, що там можуть знайти миколаївці та українці, які послуги? По-перше, досить актуальна послуга – це отримання інформаційної довідки з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Цією послугою користуються як просто громадяни для перевірки безпосередньо своїх даних. Досить популярний цей онлайн-сервіс є у журналістів. Щоб знайти, що хто має. Також є розширено вже сферу цих послуг. Можливо в онлайн-режимі зареєструватися, як зареєструвати, так і припинити діяльність фізичної особи підприємця. Особа авторизується. До речі, якщо говоримо про ось цю реєстрацію, десь треба ще подавати документи, наприклад, там відділення, чи це можна зробити просто вдома, просто надати актуальну інформацію про себе і доступ отримати? Дивіться, по-перше, перевірка, так скажемо, інформації про особу, яка здійснює цю реєстрацію, проводиться попередньо через авторизацію, через ID-банкінг або шляхом через електронний цифровий підпис. Тобто, де вже дані про особу, вони вже є вже підтверджені. Да, і тобто, при такій формі реєстрації вже не питання про достовірність особи вже не виникає. Тобто, якщо, наприклад, говоримо про звичайного миколаївця через ID-банкінг, це, наприклад, там Приват24, Ща24, є можливість, якщо там у вас є рахунок, наприклад, просто зареєструватися тут правильно. Там досить проста схема, так скажемо, проходження реєстрації, авторизації, підтвердження цих всіх даних. Для зручності і для більш детального розуміння, як працювати з цим порталом, є відповідна інструкція, розміщена саме на цьому сервісі. Є іще одна новація під назвою, зараз 2 секунди, соціальний ліфт, де кожен український, відповідно, юрист може зареєструватися і, відповідно, ще отримати там роботу. З часом. Так, ця новація також запроваджена. Вона на даний час активно використовується в місті Києві. Я так розумію, ще вона в такому тестовому режимі. Однак, наскільки мені відомо, вже є там також певні результати. І є позитив від запровадження такої системи. Я
сподіваюся, що вона, мабуть, логічно буде, якщо вона буде розширена географічно, все ж таки, на всю Україну. Да, до речі, також це буде все ж таки зручно для юристів того ж самого Миколаєва, наприклад. Тобто подаєш дані про себе, і з часом, якщо виникає якась вакансія, тобі будуть пропонувати роботу. Це зручно, знову ж таки, тому що робота потрібна всім. До речі, якщо ми говоримо про ось ці всі нововведення, це зрозуміло. Але ще що з'явиться, це єдиний реєстр боржників. Яким чином він буде функціонувати, ну і скажімо так, для миколаївців чи українців, боржників, як він вплине на них, ну і для тих установ, там банку, не знаю, ЖЕКу і так далі, різних соціальних установ, як вони будуть із цим сервісом співпрацювати? Так, ну, це досить актуальне питання про, дію єдиного реєстру боржників. Він вже з'явився і він фактично суттєво допомагає в роботі щодо виконання судових рішень. Це мій основний профіль, то я більш детально на цьому зупинюся. І також одночасно дам певні поради особам, які з тих чи інших причин виявилися боржниками. Так, так. По-перше, на виконання вимог закону з 5 січня 2017 року почав діяти реєстр боржників, єдиний реєстр боржників, до якого заносяться усі дані про відкриті виконавчі провадження з 5 січня 2017 року. Які наслідки має внесення особи до цього реєстру боржників? Перш за все, одночасно з відкриттям виконавчого провадження особа потрапляє до цього реєстру автоматично. Наслідком цього для особи є неможливість здійснювати будь-яке відчуження свого майна належного особі, тобто всі нотаріуси, до яких звертається особа, відмовляють такій особі в проведенні реєстраційних дій. Нотаріуси чи інші суб'єкти державної реєстрації прав, це зокрема і в реєстраційних сервісних центрах щодо реєстрації транспортних засобів, державний реєстратор щодо реєстрації на рухомого майна. Тобто, скажімо так, всі можливості, як для звичайного українця, вони блокуються в плані там тих же самих кредитів, чи банківських послуг інших, чи реєстрації свого майна? Ні, в законі стаття 9 закону про виконавче провадження має на меті і фактично забороняє відчуження будь-якого майна. Чому так? Тому що в подальшому, в ході здійснення виконавчого провадження, це для забезпечення виконання рішення. Бо ми знаємо, якщо особа не виконує будь-яке рішення, за яким відкрито виконавче провадження, державний виконавець може звернути стягнення на належне їй майно. Тобто, в зв'язку з тим, що відкрито виконавче провадження, всі можливості для відчуження цього майна і уникнення в подальшому від виконання рішення фактично в цієї особи блокуються. Якщо раніше це витрачався для цього досить час, державному виконавцю необхідно було встановити це майно, накласти на нього арешт, а з досить великим обсягом таких рішень на це витрачалось багато часу і деякі, зрозуміло, особи, які мали намір. Той швидший, то встиг все це, скажімо так, були такі, на жаль, випадки, пов'язані з неможливістю досить оперативного реагування і арешту цього майна. То на даний час воно все блокується. Що робити тим українцям, які потрапили все ж таки до цього реєстру? Як з нього вийти відповідно? Ну, я не знаю, можливо, отримати все ж таки якусь там довідку потрібно, чи що, що мене в цьому реєстрі немає? Перевірка наявності особи в реєстрі здійснюється будь-якою особою за безпосереднім пошуком в онлайн-режимі в самому реєстрі. Ці дані є відкриті, вони мають доступ протягом 24 годин на добу. Кожна особа може себе перевірити, ну, якщо в неї виникають сумніви, чи відкрито відносно неї виконавче провадження, чи потрапила вона до реєстру і так далі. Будь-хто може себе перевірити. Якщо особа потрапила до цього реєстру, то безумовно для виключення цієї особи з реєстру потрібно виконати те рішення, за яким відкрито виконавче провадження. Досить часто спостерігається така тенденція, коли величезні проблеми створюються особам. І тут моя, так скажемо, рекомендація і, ну, хочете, дружня порада –
Бувають випадки, коли за якийсь незначний штраф чи якусь заборгованість, адміністративний штраф, там якихось 500 гривень за порушення правил дорожнього руху, чи заборгованість за комунальні платежі, там 1000 чи 2 гривень, особа потрапляє до цього реєстру, і для неї при намаганні там здійснити відчуження чи транспортного засобу, от такий виникає сюрприз. Коли вона готова набагато більше вже заплатити в цей момент, да, вона нічого не може зробити. І там за хвилину з цього реєстру виключити. От якраз стосовно терміну, скільки буде тривати той період після, скажімо так, погашення своєї там заборгованості, скільки прийде період, який час, щоб з реєстру тебе все ж таки було видалено? Видалення особи з реєстру також здійснюється автоматично у зв'язку із завершенням виконавчого провадження з ряду підстав. Ну, зокрема, це у зв'язку з фактичним виконанням рішення. Для цього особі необхідно сплатити заборгованість. Державний виконавець бачить дані про сплату цієї заборгованості і виносить відповідну постанову, яка одночасно потрапляє до цього реєстру, і особа виключається з єдиного реєстру боржників. Ну, зазвичай, так, на практиці я скажу, все одно це потрібно кілька днів, поки банківський платіж не дійде. Тобто впродовж тижня все ж таки, скажімо так, максимально? Ну, 3 дні, отак, орієнтовно. Тому що, розумієте, в нас багато таких випадків виникає, коли особа, ми також входимо в становище тієї особи, коли приходить і говорить, за 500 гривень я не можу продати належну мені нерухомість там на 2 мільйони. І виникає тоді ми, звичайно. Але це таке легковажне дещо відношення осіб до своїх зобов'язань, і досить цей реєстр допомагає в цій боротьбі. Тому кожному я би рекомендував, да, по-перше, не мати боргів, перш за усе. А по-друге, якщо існує якась заборгованість, то в першу чергу не потрібно боятися чи ухилятися. Є багато способів, якимось чином отримати розстрочку заборгованості цієї, іншим шляхом вирішити ці питання. Куди звертатися треба, якщо ось, наприклад, так, розстрочка цієї заборгованості, хто в цьому допоможе? Якщо це судове рішення, то розстрочку за судовим рішенням надає суд, який видав виконавчий документ, тобто який ухвалив рішення. Або якщо це не судове рішення, то на даний час цю розстрочку може здійснити безпосередньо державний виконавець за погодженням зі стягувачем. Тобто, ну, коли є певна спільна мова між боржником і стягувачем, це досить часто буває. Тобто практика – це нормально. До речі, якщо говоримо про цей реєстр, наостанок ще таке питання. Безвіз всі обговорюють активно. Сьогодні ми також говорили про те, що українці активно використовують біометричні паспорти, безвіз з Європою, активно їздять подорожувати. Чи буде це проблемою, якщо ти в тому реєстрі, щоб перетнути кордон? Ні. Саме наявність особи в реєстрі боржників не буде безпосередньо тою юридичною підставою, з якої особі заборонять виїзд за кордон. Для цього є інші важелі впливу на таких осіб, інші процедури заборони виїзду за кордон. Тобто на даний час це шляхом звернення державного виконавця до суду та отримання відповідної ухвали, яка направляється в Державну прикордонну службу. Ми зараз очікуємо зміни до законодавства, коли по рішенням, за рішеннями про стягнення аліментів, ця процедура буде спрощена і таке обмеження буде здійснюватись безпосередньо за постановою державного виконавця. Тому що, ну, не завжди було складно через навантаження в роботі судових органів отримати ухвали ці. І по досить складним і великим заборгованостям, то ми вживали таких заходів. Однак це не було масовим. Зараз у 2018-му, скажімо так, чекаємо поки що на зміни. Ну, зміни будуть, я думаю, до 2018-го.
Отож, друзі, найголовніше, що хотілося б вам сьогодні все ж таки донести, що все ж таки почав працювати вже не в тестовому режимі, а й для всієї України. Онлайн-будинок юстиції, послугами якого може скористатися кожен українець. Більше того, вже почав діяти єдиний реєстр боржників, тому не потрапляйте, не створюйте собі самотужки цих проблем. Я дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії.